Вітаю в ефірі денний випуск кременчуцьких новин. Все, що знаємо на першу дня, побачите просто зараз. У місті відновлюють мережі, які не ремонтувалися понад півстоліття. Патрульні почали операцію «Перевізник», а поціновувачі мистецтва можуть насолодитися творчістю подружжя художників у міській галереї. Дивіться в деталях. На ділянці між вулицею Київською та провулкою Героїв Бреста сталася аварія на каналізаційному колекторі. Руйнація виникла через вичерпаний ресурс мережі та супроводжувалась викидом речовин з розташованого поряд підприємства. Здесь коллектор железобетонный, диаметром 600 мм. Коллектору 50 лет. Просто от времени этот коллектор начал рушиться в одном месте, во втором. Когда начали копать, получилось, надо менять 60 метров. Вот сейчас мы меняем коллектор, вы видите, на глубине 4,5 метра, то есть сложности копать. По городу у нас, к сожалению, таких коллекторов еще очень много. На подходе у нас улица Леонова, где если не каждую неделю, то через неделю получается разрушение. Поэтому город нам помогает. Кстати, на замену этого коллектора деньги выделил тоже город. Проблема зношеності мереж є характерною для усієї України. Труби, що прокладалися ще за радянських часів, давно застаріли. Кременчук, на жаль, не є виключенням. Лише торік тут капітально відремонтували дорогу, тож комунальникам, щоб прокласти обвідну мережу і виконати ремонт колектора, довелося зняти новий шар асфальту. Такого не повинно повторюватись, впевнені народний депутат Юрій Шаповалов та міський голова Віталій Малецький. Роботи мають виконуватися комплексно. Перед капремонтом доріг необхідно ремонтувати і мережі, що під ними. Щоб перекладувати, будувати нові дороги, потрібно спочатку зробити колектора, а в нас в місті їх 250 кілометрів і 80 десь в аварійному стані. Тому якщо брати вулицю Леонова, ми давним-давно її вже відремонтували, зробили капітальний ремонт, але поки ми не перекладемо там колектор, нема ніякого сенсу робити там капітальний ремонт. Ви бачите, і тут покладений новий асфальт, але зараз він повністю зруйнований, тому що треба ремонтувати колектор. Нині фахівці Кременчукводоканалу замінюють ділянку самопливного залізобетонного колектору діаметром 600 мм, довжиною 60 метрів. А що ж стосується інших подібних об'єктів, то роботи на них виконуватимуть у комплексі. Звісно, це передбачає значні капіталовкладення, але кошти будуть залучені, адже якість ремонтів понад усе. Я думаю, що за 2-3 тижні ми завершимо підземну частину робіт, і потім ще десь місяць-півтора треба буде витратити на те, щоб поновити тут автомобільний рух по цій ділянці вулиці. Будемо працювати, будемо виділяти кошти на це. Звісно, що водоканал сам не зможе це зробити, тому потрібні міські кошти. Будемо залучати і державні кошти, і будемо відпрацьовувати. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Ранок у 18-й школі сьогодні розпочався не з першого уроку, а з вшанування пам'яті загиблого випускника, учасника АТО Дмитра Шевченка. Герой загинув у липні 2014 року в Донецькій області. Йому було всього 24 роки. Боронити Україну від ворогів молодий чоловік пішов добровільно. Побратими пригадують, Дмитро був веселим і добрим хлопцем. Нормальний хлопець був, все нормально, завжди шутив. Останні дні знайшов ще котенка там маленького, притащив його в палатку. Ми йому говорили: Діма, цей котенок нам все там позагажує, все позаєт. Він говорить: нічого, він культурний. Дмитро загинув у бою як справжній герой. Під час наступу бойовиків він відволік їхню увагу ціною власного життя. Завдяки його відважності інші військові відбилися від ворога. Під'їхав цей танк, почав по блокпосту стріляти. Ми вибіжали, він пригнув в БМП, почав стріляти по ньому. Зрозуміло, що проти танка БМП нічого не зробить, але, тим не менше, по крайній мірі, відвів якесь час, дав всім зайняти свої позиції. Все. Танку ми нічого не зробили, піхоту немножко постріляли, там, побили. У загиблого захисника залишились матір і брат. Встиг вдаль своє молоде життя за нас, за рідних, за своїх друзів, за своїх побратимів, за всіх кременчужан, за всю Україну. Тільки вічною пам'яттю ми можемо віддячити йому за це. Дуже вдячна всім, хто знайшов час прийти і згадати
про нашого Дмитрика. Слова співчуття рідним висловив керуючий справами виконкому міської ради Руслан Шаповалов. Це було страшною трагедією для родини Дмитра Шевченка, для всіх його рідних, близьких, для тих, хто його знав, і для нашого міста. Я хотів би висловити глибоку шану за те, що ви виховали справжнього патріота України. Глибока вам вдячність. Низький вам уклін. На фасаді навчального закладу Дмитру Шевченку відкрили меморіальну дошку. Квіти пам'яті поклали учні, вчителі, бійці АТО та інші учасники заходу. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. $170 гривень за перегруз та 680 за технічні несправності. Це найпопулярніші штрафи, які отримують перевізники. І з початку 2018 року на маршрутні таксі вже складено 24 адмінпротоколи. Та аби дисциплінувати водіїв, патрульні поліцейські проводять позачерговий рейд. В Україні розпочалась комплексна перевірка маршрутних таксі під умовною назвою «перевізник». Вона спрямована на профілактику аварійності та зниження її наслідків на пасажирському транспорті. Особливу увагу ми звертаємо на аварійні входи-виходи, щоб вони були не заблоковані. Також ми дивимося на стан гуми, щоб вона була не зношена. І перевіряємо кількість місць для пасажирів, тобто щоб не було встановлено додаткових місць. Сьогодні інспектори оглянули технічний стан маршрутних таксі номер 15, 15Б, 17 та інших. Питання виникли стосовно відсутності аварійних виходів у деяких моделях автобусів. Є так називаємо молоточки, їх називають, просто народі. Дивіться, вони легкозйомні, вони не зафіксовані, вони спеціально зроблені для того, щоб здійснювати безпосереднє розбиття даного скла, розумієте? Тобто є такі у нас на лінії транспортні засоби, в яких немає іншого виходу. Тобто, але виходом, як я вже повідомив, може бути безпосередньо як скло, так і безпосередньо люк. Виявили під час рейду водія, який не укомплектував маршрутку аптечкою та вогнегасником. Будь ласка, ваш вогнегасник і аптечка. Вийшли з ІЗЕТО, срок годності вийшов, я їх віддав. Взагалі немає наявності. Ну, я їх перевіряли, віддав, дали мені пару днів, щоб я купився, положив. Вона тільки на маршруті 3-4 дні, ця машина. Та аптечка – дуже важливий елемент спорядження маршрутних таксі. Водії згадують випадки, коли треба було терміново надавати допомогу пасажирам. Дівчині стало плохо на ЖД вокзалі. Прийшлося відкривати аптечку, давати наші термінські. Висновки перевірки робити ще зарано. Та у пасажирів і без перевірок є претензії. Я думаю, не всі вони дуже зручні. Є такі маршрутки, ну, особливо, коли з утра в час пік. Дуже важко добиратися і на роботу. Я оцінюю на троєчку з плюсом наші маршрутки. Незручні, грязні часто і взагалі некомфортно в них їздити. Протягом найближчого часу патрульні поліцейські спільно із працівниками транспортного відділу виконкому перевірять усіх перевізників міста. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Не тільки німецькі класики, але й українські звучали німецькою – другою європейською мовою після англійської. З нагоди українсько-німецького року мов за круглим столом у читальній залі Центральної міської бібліотеки імені Горького зібралися учні, студенти та вчителі. Вони обмінювалися знаннями німецької, співали, читали вірші та познайомилися з тими, хто досяг успіхів у вивченні цієї мови. У нас ще буде такий відеопривіт із Бамбергу, відеозапис від однієї кременчужанки, яка дуже за короткий час могла вивчити німецьку мову, здати у Гьоте-інституті екзамени, отримати сертифікати. Вивчити мову неважко, коли є мотивація, запевняє завідувач кафедри іноземних мов Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського, кандидат філологічних наук Нінель Конюхова. За 50 років викладання та перекладацької діяльності вона допомогла не одному поколінню вивчити мову. Німецький язик можна тільки полюбити. І якщо є батьків
мотивация, то немецкий язык можно дать за небольшой срок. Вот, например, последняя моя девочка, которая поехала работать в Германию в качестве вот, гувернантки, она изучала только 2 года, наша студентка. Она приходила каждую суботу, приходила на все занятия. Полегшить процес опанування мови, занурення у світ творчості. Кожного своя причина вчити мови, але якщо хочете зробити безцінний внесок у свій розвиток, вчіть іноземні. Тим паче, якщо ви вже знаєте англійську, то опанувати німецьку не проблема. Я вважаю її легшою за англійську чомусь, і мені подобається їх вимова та взагалі звучання. Насамперед важко запам'ятати, звичайно ж, винятки дуже важко буває запам'ятати деякі граматичні структури, синтаксичні. Легко вивчати німецьку, коли знаєш англійську. Юлія Мартиненко, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини. Олега Матвійовича та Наталю Володимирівну Колеснікових об'єднують не тільки довгі роки подружнього життя, а й образотворче мистецтво. І чоловік, і дружина – кременчуцькі художники. Кожен є індивідуальною творчою особистістю. Втім, відзначають, спільне захоплення вже багато років допомагає їм розвивати свій талант і бути просто щасливими. Ми, наприклад, зустрічаємо сім'ї, друзів наших, у яких різні професії. Вот. И вот этот вот, если еще, не дай бог, кто-то творческий, то второй, если он не творческий, он его подавляет. Творческий то есть вот это вот постоянно. Да. Вот. У нас есть друзья, поэтому которые... мы благодарим Бога, что мы творческие. Олег Матвійович частіше пише пейзажі акварелю, а Наталя Володимирівна полюбляє зображувати квіти. Я люблю польові цвіти. Я нахожу в ньому красоту. Чому я так завжди, коли писала ці цвіточки, мені хотілося показати людям, хто буде смотрети роботу. Та смотрите ж, яка красота в цьому простому, казалось би, незаметному цвіточку. У міській художній галереї відкрилася спільна виставка талановитого подружжя. Художників прийшли привітати друзі, колеги, прихильники їхньої творчості. Гості заходу уважно роздивлялись картини і коментували свої враження. Добре, коли виставляються наші художники, і ми маємо можливість подивитися ці роботи. Роботи прекрасні. У Наташі завжди такі світлі роботи, прозорі, красиві. Ну, з якою любов'ю це зроблено, з яким тактом. Приємно завжди дивитися, коли робота зроблена з іскренним чувством. Роботи Олега та Наталі Колеснікових можна побачити до 6 травня. Марина Корнійчук, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини. Денний випуск кременчуцьких новин підійшов до завершення. Більше новин міста у нашому випуску о 20:30. Побачимось вже увечері.